Меган Макдоналд, Джуді Муді віщує майбутнє. Перстень настрою. Джуді Муді з'їла одну, дві, три тарілки пластівців. Призу немає. Вилила в міст четвертої, п'ятої, шостої миски. Нічого. Сьома. Випав приз-сюрприз. Вона зняла паперову обгортку. Перстень. Срібний перстень із бамбулькою посередині. Перстень настрою. І невеличкий шматочок картону. Який у тебе зараз настрій? Було написано на ньому. Чорний – буркотливий, дратівливий. Бурштиновий – нервовий, напружений. Зелений – заздрісний, ревнивий. Бірюзовий – розслаблений, спокійний. Синій – нещасний, сумний. Блакитний – щасливий, радісний. Фіолетовий – задоволений, на вершині світу. Червоний – романтичний, закоханий. Інструкція з користування перснем настрою. Надінь перстень або натисни на його середину і потримай 3 секунди. Дізнайся, який у тебе настрій. Джуді наділа перстень на палець, натиснула великим пальцем на бамбульку, міцно заплющила очі. 1001, 1002, 1003. Вона сподівалася, що перстень став фіолетовим. Фіолетовий колір – найкращий. Фіолетовий означав задоволений, на вершині світу. Нарешті Джуді наважилася подивитися. О, ні! Вона не могла навіть повірити ось своїм очам. Перстень був чорним. Вона знала, що означає чорний навіть без інструкцій. Чорний колір казав буркотливий, дратівливий. Чорний означав дуже, дуже поганий настрій. «Можливо, я неправильно порахувала», – подумала Джуді. Вона заплющила очі і знову натиснула на перстень. Цього разу вона думала лише про приємні речі. Про те, як вона з Рокі та Френком підклала у туалет гумову руку, щоб розіграти стінка, згадувала, як у місцевій газеті з'явилося фото її ліктя, як третій Т-клас зібрав досить пляшок, щоб посадити дерева у тропічному лісі. Джуді думала про фіолетові речі, про ролики, кроликів і морозиво. Джуді Муді розплющила очі. Поразка. Перстень усе ще був чорним. Чи може перстень помилятися? Джуді не думала, що персні можуть брехати, особливо персні з інструкціями. Джуді приклала великий палець до кубика льоду, а потім натиснула на бамбульку. Чорний. Вона підставила великий палець під гарячу воду, а потім натиснула знову. Чорний, чорний, чорніший, ніж чорний. Ані найменшого натяку на фіолетовий. «Мабуть, я не в гуморі, але навіть не здогадуюся про це», – подумала Джуді. «Чому я маю бути сердитою?» Джуді Муді пішла шукати поганий настрій. На дворі вона побачила тата, який висаджував осінні квіти. «Тату», – звернулася вона, – «ти відвезеш мене у хутро та ікла?» Джуді ненавиділа, коли тато був страшенно заклопотаний і не міг відвести її до зоомагазину. Вона вже відчувала наближення поганого настрою. «Звісно», – сказав тато, – «от тільки помию руки». «Справді?» – запитала Джуді. «Справді». «Але, здається, ти дуже заклопотаний. Та й мені ще треба впоратися з домашнім завданням». «Нічого», – сказав тато. «Я вже майже закінчив. Помию руки і їдемо». «А як же моє домашнє завдання?» «Після вечері», – відповів тато. «Не зважай», – буркнула Джуді. «Ага», – запитав тато. Джуді Муді ще ретельніше взялася за пошуки поганого настрою. Вона страшенно дратувалася, коли мама казала їй причесатися. Тож Джуді спеціально розпустила хвостики. Волосся стирчало, як шпичаки на спині тиранозавра. Чубчик спадав на очі. Мама читала, сидячи у рожевому кріслі. «Привіт, мамо!» Мама усміхнулася. «Привіт, Люба!» «Ти нічого не хочеш мені сказати?» – запитала Джуді. «Наприклад?» «Наприклад, іди розчешися, забери волосся з очей. Ти схожа на тиранозавра. Щось таке». «Це все твої хвостики, сонечко. Помийш увечері голову і все буде гаразд». «А що, коли раптом хтось прийде до нас і от-от постукає у двері?» – не вгавала Джуді. «Хто, наприклад? Рокі?» – запитала мама. «Ні. Наприклад, президент Сполучених Штатів», – сказала Джуді. «Скажеш президентові, що будеш за хвилинку. Побіжиш нагору і причешешся».
Не було жодного шансу. Джуді Муді мусила знайти Стінка. І якщо хтось міг зіпсувати їй настрій, то це Стінк. І то, що найгірше. Джуді увірвалася в кімнату Стінка без стуку. «Стінку, де всі мої лікарські штуки?» «Які лікарські штуки? У мене нічого немає». «Але у тебе завжди є щось із моєї лікарської валізки». «Ти казала, щоб я більше не брав твоїх речей». «А тобі завжди треба мене слухатися?» – запитала Джуді. Вона зиркнула на свій перстень. «Цей перстень настрою бреше». Джуді зняла його і пожбурила в сміття. Стінк виловив перстень із кошика зі сміттям. «Перстень настрою? Кльово!» Стінк надів перстень. Він став чорним. Чорним, як крило кажана. «Бачиш?» – вигукнула Джуді. «Безнадійно!» Стінк натиснув великим пальцем на бамбульку посередині. Перстень став зеленим. Зеленим, як шия черепахи. Зеленим, як животик жаби. Джуді не могла повірити своїм очам. «Дай, ну я подивлюся», – попросила вона. Він таки був зеленим. «Стінку, ти можеш віддати мені мій перстень настрою просто зараз?» «Ти ж пожбурила його до сміття», – нагадав Стінк, помахуючи рукою з перснем у неї прямо перед носом. «Тепер він мій». «Хе, зелений, схожий на болотяний мул». «Зовсім ні». «Зелений означає заздрісний. Зелений показує, що ти хотів би бути мною». «Чому б це я мав цього хотіти? У тебе немає персня настрою», – зауважив Стінк. «Ну ж бо, Стінкере, я подужила 7 мисок пластівців задля цього персня. Я скасувала поїздку у хутро та ікла задля цього персня. Я заморожувала і обпікала себе задля цього персня». «Він все ще мій», – сказав Стінк. «Грр», – відповіла Джуді. Чок-чок, зелений кабачок. Наступного дня Джуді була не в гуморі. Більше того, вона була в кепському гуморі – гуморі підгорілих тостів. Тому самому, який надає персню настрою чорноти. Якби тільки вона могла переконати Стінка, що має надзвичайні здібності. В особи з надзвичайними здібностями мусить бути перстень настрою. Яка користь від персня настрою, якщо він у руках людини без надзвичайних здібностей? І взагалі, де це подівся Стінк, а? Можливо, у вітальні читає енциклопедію? Джуді побігла сходами вниз. Стінк лежав на підлозі, обкладений енциклопедіями, і розхитував молочний зуб. «Я знала це!» – вигукнула Джуді. «Я щойно передбачила, що ти читатимеш енциклопедію. Я маю надзвичайні здібності, супер-дупер-магічні здібності, здібності ясновидиці!» «Я завжди читаю енциклопедію», – спокійно сказав Стінк. «На якій я літері?» «М», – сказала Джуді. «Неправильно!» – заперечив їй Стінк. «С!» «Я все це передбачила», – не здавалася Джуді. «Що ще вона може передбачити?» Джуді пішла на кухню і повернулася з тунцевим пригощанням для миші. Вона сховала лакоминку в кишеню. «Я передбачаю, що миша прийде до кімнати», – сказала вона. І потрусила за спиною, щоб Стінк не бачив тунцевою лагоминкою. Миша, скрадаючись, зайшла у кімнату. «Миша!» – вигукнула Джуді. «Яка несподіванка! Хоча я передбачила це! Ха!» «Миша завжди приходить у кімнату, де є ми», – зауважив Стінк. «Добре, а що скажеш на те, коли я зможу вгадати мамині думки?» «Я краще читатиму енциклопедію», – буркнув Стінк. «Стінку, ти мусиш піти зі мною», – оголосила Джуді. «Тоді ти зможеш переконатися, що я маю дивовижні здібності, передбачення». Стінк пішов за Джуді у мамин кабінет. «Привіт, мамо», – сказала Джуді. «Знаєш що?» «Що?» – запитала мама, дивлячись поверх окулярів. «Я знаю, про що ти думаєш», – сказала Джуді. Вона міцно заплющила очі, наморщила носа і стиснула пальцями скроні. «Ти думаєш про те, що я мала прибрати під ліжком замість того, щоб відволікати тебе? Ти думаєш про те, що було б добре, якби Стінк впорався із домашніми завданнями до вихідних?» «Неймовірно! Це саме те, про що я думаю», – вигукнула мама. «Бачиш?» – задоволено запитала Джуді в Стінка. «Мамо, ти справді про це думала?» – не міг повірити Стінк. «А тепер я передбачаю, що тато зараз зайде у будинок», – сказала Джуді. «Ти чула, як заскріпили двері гаража?» – з докором зауважив Стінк.
Правда. Ну, добре. Сьогодні тато готує вечерю. Я передбачаю спагетті. Усе, що він вміє готувати, це спагетті або макарони. Стінг побіг на кухню, Джуді побігла за ним. Тату, тату, гукав Стінг. А що на вечерю? Спагетті, відповів тато. Вдалий здогад, сказав Стінг Джуді. Екстрасенсорні здібності, заперечила вона. Нехай, сказав Стінг. Я загадав число. Це не мій профіль, відповіла Джуді. Та годі, що це за число? Джуді взяла кухонний рушник і намотала собі на голову, як тюрбан. Вона заплющила очі, стиснула пальцями скроні, промовляла якісь смішні фрази. Алібаба, абракадабра, чок-чок, зелений кабачок. Кухонний рушник посилює екстрасенсорні здібності? Запитав Стінг. Тихо, я намагаюся зосередитися. Давай швиденько, про що я думаю? Ти думаєш, що насправді у мене немає ніяких надзвичайних здібностей? Правильно, визнав Стінг. Ти думаєш, що у людей з надзвичайними здібностями це не забрало б так багато часу? Продовжувала Джуді. Правильно. А як щодо числа? Улюбленим числом Стінга завжди був його вік. 7, сказала Джуді. Знову правильно, втішився Стінг. А тепер я загадав колір. Болотяно-зелений? Припустила Джуді. Неправильно, баклажановий. Баклажановий – це не колір. Баклажан – це овоч. Я все ще думаю, сказав Стінг, що в тебе стільки ж надзвичайних здібностей, як і в баклажана. Визнай нарешті, Стінгу. У мене є надзвичайні здібності, навіть без мого персня настрою. Тож він тобі більше не потрібен, зауважив Стінг, провівши перснем під носом Джуді. Людині з надзвичайними здібностями, як у мене, конче необхідно мати перстень настрою. Він потрібен для передбачення майбутнього, як магічна куля. У тебе перстень набував фіолетового кольору? Ні. От бачиш, він стає фіолетовим тільки у людей з екстрасенсорними здібностями. А коли його вдягають старі добрі читачі енциклопедії, він набуває болотяного кольору. Стінг зиркнув на перстень. Я передбачаю, що твій палець позеленіє і відпаде, якщо ти не віддаси мені перстень, виголосила Джуді. Я ніколи не зніму його, сказав Стінг. Побачимо, відповіла на це Джуді. Жабун кличе. У суботу Стінг читав енциклопедію. Знову. Він ще сильніше розхитав свій молочний зуб, пальцями з перснем настрою, звісно. Перстень сяяв, блищав, іскрився. Стінг чухав голову пальцем, на якому був перстень, разів 100 на хвилину. «Стінку, у тебе вощі чи що?» – запитала Джуді. «Ні», – відповів Стінг, – «у мене перстень настрою». І він по-дурному захихотів, тішачись зі свого жарту. Пан Вушива голова зіпсував Джуді настрій ще більше. Вона ні хвилини не могла бути з ним у кімнаті і дивитися на її перстень настрій, який більше не був її перснем. Їй треба подумати. Джуді подивилася на двері, які виходили у внутрішній дворик. На дворі йшов дощ. Вона взула гумові чобітки, промчала через дворик і заповзла у приміщення клубу жаб'ячих дзюркунців, тобто у старий блакитний намет. Крап-крап-крап-крап падав дощ. Джуді було самотньо сидіти у клубі наметі. Їй хотілося, щоб інші члени клубу жаб'ячих дзюркунців були тут. Ну добре, хоча б Рокі та Френк, але не Стінг. Вона навіть засумувала за жабуном. Можливо, не треба було випускати жабуна, навіть задля порятунку світу. Скрекекеке, скрекекекеке, чулося з надвору. Бум! У Джуді з'явилася ідея. Чудова ідея передбачення майбутнього. Вона, Джуді Муді, передбачала, що Стінг таки віддасть їй перстень настрою. Усе, що їй потрібно – пластянка з-під йогурту, трохи удачі і жаба. Джуді тримала над головою парасольку і ретельно вишукувала жаб. Вона нишпорила у купі колод, шукала у петлях шланг, зазирала під стару ванночку за гаражем. Скрекекеке! Скрекекекеке. Вона чула голоси, може, тисячі жаб, але не бачила жодної. Десь поблизу обов'язково має бути жаба, схожа на жабуна. Це ж зовсім не те саме, що шукати рідкісного північно-східного тигрового скакуна. Джуді вже майже зневірилася і збиралася повертатися додому, коли раптом щось почула.
і почула дуже близько, прямо тут, на веранді, щось дуже схоже на скрекекеке, скрекекекеке. Це була миша. Вона скрикотіла майже пожаб'ячи. Кішка пила воду з мисочки. Чекайте. Ні, це не миша видає звуки, як жаба. Це її мисочка з водою скрикоче. Справжня жива жаба плавала у котячій мисочці. Джуді глибоко вдихнула. Потихеньку, потихеньку. Пластянку з-під йогурту вона тримала напоготові. Ха! Джуді накрила жабу пластянку. Цікаво, чи схожа ця жабка на жабуна? Джуді зазирнула під пластянку, щоб роздивитися свою знахідку. Скрекеке, хляп! Жаба стрибнула на підлогу веранди, потім на сходи і на мокру траву. Гей, жабуне, жабуне! Хороша жабка, гарний хлопчик, ходи до Джуді! Скрекекеке, скрекекеке! Упіймала! Цього разу Джуді зловила жабу руками. Вона була такої ж величини, як і жабун. У неї були такі ж цяточки, бородавки та пухарці, як у жабуна. У неї навіть була біла смужка на спині, така сама, як і в жабуна. Таке саме, зраділа Джуді. Раптом вона відчула на руці щось тепле і мокре. «Жабун другий!» – закричала вона. Джуді крадькома заховала жабуна другого під відром у наметі. Потім пішла шукати Стінка. «Гей, Стінку!» – кричала Джуді, з якої скрапувала вода. «Влаштуємо у дворі полювання!» Але Стінк навіть не підвів погляду від читання енциклопедії на літеру «С». «С – це субота», – сказала Джуді. «С – ставати», «С – страхати». «Це все ти матимеш, якщо не вийдеш на двір». Стінк перегорнув сторінку. «То ти йдеш, чи так і сидітимеш тут?» – запитала Джуді. «Сидітиму тут», – відповів Стінк. Джуді потупала, поклацала пальцями. «А ще «С» є у «Тссс», – сказав Стінк. «Я читаю про ящерок, у яких синіють хвости, про сцинкових». «Сцинки смердять», – сказала Джуді. Стінк проігнорував її зауваження. Джуді Муді насправді також подобалися ці блакитно-хвості ящерки, але вона не була в гуморі. «С» – сидіння вдома. Їй треба було виманити Стінка на двір. І то швидко. «Я вже бачила того смердючого Стінка». «Де?» – запитав Стінк. «У нас на подвір'ї». «Гайда, Стінкере, ми можемо пошукати Стінків», – сказала Джуді. «Ти думаєш?» – засумнівався Стінк і відклав енциклопедію. «Дощ – чудова погода для полювання на Стінків», запевнила його Джуді. Стінк шукав сцинків у тріщинах на сходах, дивився у горщику для квітів, зазирнув під миску миші. «А чому ти взагалі думаєш, що ми знайдемо сцинка?» – запитав Стінк. «Надзвичайні можливості. Не спиняйся, шукай». «Я шукаю, шукаю». «Хто першим знайде сцинка, отримає морозиво з верескливої мімі». «Чекай, що це?» Джуді заплющила очі. «Хм, баба, я відчуваю присутність сцинка. Я чую звук. Це сцинк чи щось інше?» – запитав Стінк. «Щось інше», – відповіла Джуді. Вона знову заплющила очі, натиснула пальцями на лоба. «Так, я побачила колір зелено-коричневий». «Усе на подвір'ї зелено-коричневе». «Я бачу якісь пухирці. Це щось пухирчасте», – продовжувала Джуді. «Сцинки не пухирчасті», – заперечив Стінк. «Точно щось пухирчасте», – сказала Джуді. «Пухирчасте, як опале листя? Сцинки полюбляють опале листя», – зауважив Стінк. «Пухирчасте, як бородавки», – сказала Джуді. «Тепер я бачу щось пов'язане з водою», – Стінк розвернувся навколо. «Іде дощ, вода скрізь». «Я сказала, щось пов'язане з водою», – повторила Джуді. Вона намагалася подумки послати Стінкові підказку. «Відро, відро!» Але він не отримав її повідомлення. «Чекай, ця істота щось говорить», – вигукнула Джуді. «Так, вона говорить до мене. Скрекекеке, скрекекеке». «Жаба?» – запитав Стінк. «Ця істота – жаба?» «Так», – сказала Джуді. «Ні, чекай,
так, жаба справді жабун? Запитав Стінг. Це говорить жабун? Так, крикнула Джуді, це жабун. Жабун кличе мене. Грандіозно. Де він? Допитувався Стінг. Чекай, ні, вибач, я відчула, але втратила зв'язок. Ні, закричав Стінг. Заплющу очі, зосередься, відчуй присутність істоти. Давай разом, запропонувала Джуді. Стінг і Джуді взялися за руки, заплющили очі. Скажи, чок-чок, зелений кабачок, попросила Джуді. Чок-чок, десь тут є кабачок. Так, я бачу відро. І я бачу щось синє. Синій дах? Ні. Це намет. Так, синій намет. Стінг побіг у намет і став просто перед відром. Скре-ке-ке-ке. Жабун другий, вигукнула Джуді. Жабун другий? Здивувався Стінг. Я маю на увазі, що ми вдруге його знайшли. Тому другий. Жабун другий. А не лише старе бридке відро. Жабун, ти повернувся! Кричав Стінг. Він обіймав жабу. Він усміхався беззубою усмішкою. Я скучив за тобою. Ти повернувся. Насправді, як і казала Джуді. Як я й передбачала. Виправила його Джуді. Тепер клич мене мадам Н, тобто настрій. Це справді він? Засумнівався Стінг. А хто ж іще? Жабуни, я не відпускав тебе, то все Джуді, чесно. Не йди більше від мене. Стінг тримав жабуна обома руками. Я навіть не переймаюся тим, що він знову зробить мене членом клубу жаб'ячих дзюркунців, сказав Стінг. Бе, прокоментувала Джуді. Стінг поцілував очиці намистинки і маленьку похирчасту голівку жабуна. Тепер ти віддаси мені перстень? Запитала Джуді. Мадам Н. Джуді та Стінг повернулися додому. Вони їли рулети з повидлом та сьорбали гарячий шоколад через чудернацької форми трубочки. «Ти справді ясновидиця», – промовив Стінг. «Казала ж тобі», – вигукнула Джуді, жуючи своє тістечко. «Я думав, що це лише один із твоїх трюків», – продовжив Стінг. «Угу», – мугикнула Джуді, продовжуючи жувати. «Жабун повернувся, і ти знала, ти передбачила це». «Угу». «Спочатку я не повірив тобі», – сказав Стінг, – «але потім побачив маленьку чорну смужку». Джуді так здивувалася, що з її рулету ледь не вилізло повидло. «Яку маленьку чорну смужку?» – перепитала вона. «Маленьку чорну смужку навколо правого ока жабуна. У жодної іншої жабки немає такої, тільки у жабуна. Тож я переконався, що це він». «А дай-но я гляну на цю жабу», – попросила Джуді. Стінг витяг жабуна зі стаканчика з-під йогурта. Лікар Джуді Муді оглянула жабу, ніби вона прийшла до неї на прийом. Стінг казав правду. У жаби справді була маленька чорна смужечка, так само, як і в жабуна. Чи могло таке бути насправді? Вона, Джуді Муді, передбачила, що жабун повернеться і... Він повернувся? «Я можу віддати тобі твій перстень настрою», – сказав Стінг. «Ага». «Кажу, твій перстень настрою», – повторив Стінг. «Ти мала рацію, він справді повинен належати людині з супер-дупер надзвичайними здібностями. Ось, тримай». Стінг покрутив перстень, але він застряг. «Ес, стрягнути!» – крикнув Стінг. Він показав їй руку. «Я не можу його зняти». «Ай, мій палець! Він зелений!» «Стінку усе добре». «Але ж ти передбачила, що мій палець позеленіє і відпаде. Дивися, тепер він зелений. Поспіши, поки він не відпав». «Ес, скинути», – сказала Джуді. Джуді повела Стінка до раковини і намилила йому палець. Вона крутила перстень, вертіла перстень, тягнула перстень. Потім різко смикнула перстень. Клац! «Нарешті мій», – втішено промовила мадам Н, тобто настрій. У понеділок Джуді Муді рано прокинулася, день, який міг бути безнадійно зіпсований тестом з математики, більше не здавався таким уже поганим. Джуді не вбралася до школи у смугасту тигрячу піжаму, не вдягнула свою футболку з написом «Я з'їла акулу». Вона вдягнула одяг для найкращого настрою. Смугасті фіолетові штанці, пухнастий некусючий зелений светр із зіркою і шкарпетки із зображенням морозива з верескливою мімі. Ну і перстень настрою.
Блакитний, блакитний був найкращим відтінком після фіолетового. Блакитний означав щасливий, радісний. Вона раділа, що повернула свій перстень, і була щаслива, що у світі все так гарно складається. Прекрасно, промуркотіла Джуді до миші. Миша потерлася об її ногу. В автобусі вона виголошувала лише добрі жарти. Чому третьокласники їдять так багато кукурудзяних пластівців? Запитала Джуді у свого друга Рокі. Не знаю, тому що вівсяні закінчилися, припустив Рокі. Ні, вигукнула Джуді, щоб отримати перстень настрою. І вона сама розсміялася зі свого жарту. Джуді жартувала всю дорогу до школи. Стінг затулив вуха. Рокі тасував свою колоду чарівних карт. Ви не смієтеся з моїх жартів, поскаржилася Джуді. Я хвилююся, бо сьогодні контрольна з математики, сказав Рокі. Дроби. Взагалі-то Джуді також мала б хвилюватися, але не сьогодні. Її перстень настрою щойно змінив колір на бірюзовий. Розслаблений, спокійний. Ну що ж, клас, сказав пан Тодд, починається новий тиждень. Хочу нагадати вам, що цього тижня буде кілька контрольних. З математики сьогодні, у середу з правопису, але не забудьте також, що наступного тижня до нас завітає особливий гість. У понеділок, рівно за тиждень. Справжня письменниця. Окрім того, вона ще й художниця. Вона написала і проілюструвала книжку про крайони. «Воскові олівці». «Книжечка для малят?» – запитав Рокі. «Думаю, вам буде цікаво», – відповів пан Тодд, удавши, що не почув запитання. «Дізнаєтеся багато нового про крайони». Пан Тодд усміхнувся, відколи ця згадка про воскові олівці ощасливлює її вчителя. На читанні пан Тодд читав «Загадку червоноокої мумії». Джуді розгадала її першою. Коли настав час писати у зошит свою детективну історію, Джуді написала таємницю зникного персня настрою, у якій вона, Джуді Муді, розгадала таємницю. Увесь ранок Джуді піднімала руку з перснем настрою, навіть якщо не знала відповіді. Навіть пан Тодд помітив перстень. «Що це в тебе?» – запитав він. «Перстень настрою», – відповіла Джуді. «Він повідомляє про важливі речі. Наприклад, чи ти зараз у гуморі?» «Дуже добре», – сказав пан Тодд. «Сподіваюся, усі зараз у гуморі писати тести з математики. Третій Т клас, будь ласка, приберіть зі столу підручники». Джуді перехилилася через парту і запитала свого друга Френка Перла, чи повторював він удома дроби. «Так», – відповів Френк, – «але я буду наполовину радісний і наполовину щасливий, коли все це скінчиться». Джуді озирнулася на Джесіку Фінч. Вона здавалася розслабленою і спокійною. Мабуть, Джесіка Фінч їсть дроби на сніданок. Одна четверта склянки апельсинового соку, одна друга грінки, три четвертих баночки полуничного джему. Джуді взялася за контрольну. Вона не відгризла ані шматочка гумки зі свого буркотливого олівця. Не кривлялася протягом контрольної. Вона навіть була розслабленою та спокійною, коли вирішувала задачу. Задача. Веселка має 7 кольорів. Якщо у Джуді фіолетовий перстень настрою, у Рокі блакитний, у Френка червоний, а у Стінка зелений, яку частину райдуги вони тримають у руках? Відповідь має бути дробом. Підказка. У задачі 4 персні настрою або 4 кольори веселки з 7. Відповідь – 4 сьомих. На великій перерві всі зібралися навколо Джуді. «Де ти взяла перстень настрою?» «Дай мені спробувати!» Так саме час здивувати і приголомшити друзів. «Хто хоче бути першим?» – запитала Джуді. «Я!» – усі кричали, просилися і штовхалися. «Чекайте», – сказала Джуді. «Перед тим, як хтось надіне перстень, я хочу оголосити передбачення». Джуді глянула на табличку, яка була в комплекті з перснем. Бурштиновий означав «нервовий, збуджений». Рокі нервувався перед тестом з математики. «Мадам Н провіщає, що на пальці в Рокі перстень стане бурштиновим», – оголосила Джуді. Рокі надів на палець перстень. Він став чорним. «Мадам Н помилилася», – похитав головою Рокі. «Почекай трішки», – попрохала Джуді. «Перстень настрою не бреше». Усі з'юрмилися навколо Рокі, щоб побачити, що буде далі.
Потихеньку колір змінився на бурштиновий. Як і казала Джуді. «Звідки ти знала?» – здивовано запитав Рокі. «Мадам Н знає усе», – відповіла Джуді. «І я передбачаю, що у Френка буде блакитний колір. Я відчуваю це», – додала вона. «Блакитний – це сумний?» – запитав Френк. «Питаю, бо не почуваюся сумним. І не хочу думати про сумні речі. Наприклад, про те, як у мене не було, що вписати в рядок клуби в колажі про мене. Чи про те, як я був частиною стоніжки з людей і хтось зламав мені палець. Бу на тебе! То синій сумний нещасний. Ну ж, бо надінь перстень». Френк надів перстень на палець. Джуді схрестила пальці і шепотіла до себе. «Блакитний, блакитний, блакитний!» Не довше, ніж за хвилину, перстень став світло-блакитним. «Таке саме!» – вигукнула Джуді. «Блакитний означає радісний, щасливий. У мене на пальці перстень також набуває такого відтінку». «Ого! У Френка такий самий колір, як і в Джуді. Френк Перл і Джуді закохалися!» – залунало з усібіч. «Френк Перл одружується з Джуді Муді, і в нього вже є обручка!» Френк почервонів. Він майже пожбурив перстень у Джесіку Фінч. «Сподіваюся, у мене перстень стане рожевим», – сказала Джесіка. «Він не знає такого кольору», – заперечила їй Джуді. «Але може позеленіти», – додала вона перстнем. Та до того, як Джесіка змогла надіти перстень, продзвонив дзвоник, і перерва скінчилася. На природознавстві пан Тот розповідав про погоду і підвищення температури по всій землі. Джуді підстругувала олівець рукою, на якій був перстень настрою. Викидала сміття у відро рукою, на якій був перстень настрою. Передавала записку Френку рукою, на якій був перстень настрою. Джуді не помітила, що температура пана Тода підвищується. «Я б також хотіла мати перстень настрою», – прошепотіла Джесіка Фінч. «Значить, мусиш їсти багато пластівців», – трохи заголосно прошепотіла у відповідь Джуді. «Джуді, якісь проблеми?» – суворо запитав пан Тод. «Ні», – відповіла Джуді, сидячи на своїх руках. Тільки-но пан Тод знову відвернувся до дошки, Джуді стала гратися перснем, щоб трохи подратувати Джесіку. Вона крутила його, вертіла не, прокручувала, надівши на палець. Він злетів, вдарився об стіл пана Тода і приземлився йому на ногу. Пан Тод нахилився і підняв його. «Джуді, – сказав він, – боюся, що до кінця уроків перстень залишиться у мене». Джуді почервоніла, як рак. Навіть мадам Енн не могла передбачити, що перстень настрою принесе їй проблеми. Пан Тод надів перстень на краєчок вказівного пальця, відчинив шухляду у своєму столі. Коли він скидав його в шухляду, Джуді здалося, що вона побачила кольоровий спалах. «Чи може таке бути?» «Ні, чекайте. Можливо?» «Так і було. Так!» Джуді була впевнена на 3/4, ба навіть на 9/10. Перстень може побути деякий час у пана Тода, зате вона, Джуді Муді, встигла побачити червоний колір. Червоний, як червона стрічка. Червоний, як рубінові пантофлі. Грандіозно у квадраті. Спляча грамотійка. Увечері Джуді зустрілася з Френком у бібліотеці, щоб підготуватися до тесту з правопису. «Гей, пан Тод повернув тобі перстень настрою», – зауважив Френк, коли побачив Джуді. «Так», – радісно відгукнулася Джуді, піднявши руку, щоб помилуватися перстнем. Вона більше ніколи ні за що в світі не зніме перстень, доки він знову не стане фіолетовим. Школа – виняток. Пан Тод сказав, що не хоче бачити ніяких перстнів настрою у школі. Поки вона буде у школі, перстень лежатиме в надійному місці, схований у таємній коробочці разом із молочними зубами. «Коли ти говорила з паном Тодом, не звернула уваги на слова, які завтра будуть на контрольній?» – запитав Френк. «Вони складні, екстраординарні». Джуді подивилася на список слів. «Жимолость! Що це за слово таке? Жимолость! А я знаю!» Питанням на питання відповів Френк. Френк пішов по великий словник. Він повернувся, несучи книжки так, ніби вона важила півсотні кілограмів. Друзі поклали словник на стіл і стали гортати. «Жимолость», – читала Джуді вголос. «Рослина, яка в'ється навколо дерев». «Її також називають вірджинський повзунок», – прочитав Френк. «Грандіозно», – вигукнула Джуді. «Захопливо», – підтримав її Френк. «Я вже втомилася вчитися», –
зітхнула Джуді. Втомилась? Але ж ми вивчили лише одне слово, здивувався Френк. Краще подивімося книжки, запропонувала Джуді. Френк пішов слідом за Джуді вздовж довгого ряду з високими стелажами. О, а що це за книжки? Вони всі тьмяні і запелюжені. Сподіваюся, поруч немає страшних вірджинських повзунків, сказала Джуді голосом, від якого обом стало моторошно. Френк знайшов книжку із зображенням кісток і внутрішніх органів. «Частини тіла!» – вигукнув він. Джуді пішла шукати бібліотекаря. «Що це в тебе за книжка?» – запитав Френк, коли вона повернулася. «Передбач лихо і віхи», – сказала Джуді. «Про людей, які передбачали, що може трапитися в майбутньому. Це Лін допомогла мені знайти книжку. Вона прикольна бібліотекарка. Не те, що деякі прикрі тітоньки. В неї сережки з пирогом та виделкою». «Гей, це ж книжка про розумників. Я люблю такі». «Але для чого вони намалювали людей з такими великими головами?» – запитав Френк. «Можливо, щоб туди помістилися усі геніальні ідеї щодо майбутнього? Дивися, бачиш?» – запитала Джуді, показуючи на одну зі сторінок у книжці. «Ці люди передбачали землетруси і пожежі, а також час і дату народження дітей». «Ніхто не може передбачати майбутнього», – заперечив Френк. «Ти думаєш, вони можуть?» «Ага», – запевнила Джуді. «Про це написано ось тут. Книжки не брешуть. Дай-но я гляну», – попросив Френк. «Бачиш, Джин Діксон – відомий американський екстрасенс. Це жіночка з округу Колумбію, яка, роздивляючись якого вранці яйця, передбачила, що президента Кеннеді застрелять. А ще вона попередила про землетрус на Алясці». «Тут також написано, що вона казала, що на Землю прилетять марсіани і заберуть підлітків. Я б хотів, щоб таке трапилося з моєю старшою сестрою». «Якби ж Стінг був підлітком», – замріяно промовила Джуді. «Дивися, тут написано, що ця жінка Джин Діксон передбачала події, дивлячись на збиті вершки. Вона щось помічала у вершках», – здивовано вигукнув Френк. «Я також багато чого бачу у вершках», – запевнила його Джуді. «Причому досить часто. Наприклад». «Наприклад, шоколадну стружку», – відповіла Джуді, і вони обоє засміялися. «Гей, подивися на це!» – гукнула Джуді. «Ця книжка може допомогти нам із тестом з правопису. Справді, не може бути». «Може. Бачиш цього хлопця? Лисого, з краваткою-метеликом?» «Ага. Написано, що він жив тут, у Вірджинії. Його називали сплячим пророком. Близько 100 років тому, коли він був нашого з тобою віку, у нього були проблеми у школі через правопис. Одного вечора він заснув, поклавши собі під голову підручник. А коли прокинувся, знав, як пишуться всі слова з книжки. Грандіозно!» «Я все ще збираюся вчитися», – твердо сказав Френк. «А я – ні», – вигукнула Джуді, вдягаючи пальто. «А чим ти займатимешся?» – запитав Френк. «Я збираюся йти додому і спати», – повідомила Джуді. Коли Джуді повернулася додому, у дверях її зустрів Стінг. «Мені не треба готуватися до контрольної з правопису», повідомила вона і міцно-міцно обійняла брат. «Ти чого?» – здивовано запитав Стінг. «Просто тому що». «Просто тому що? Чому?» «Просто тому що завтра я знатиму тонни слів на зразок жимолость». «Жимо що?» «Це повзуча ліана, вона оплітає дерева». «Ну, то йди знайди собі дерево для обіймів», – сказав Стінг. Та замість шукати дерево, Джуді пішла шукати словник. Найтовстіший словник у будинку Муді. Вона знайшла його у маминому кабінеті і потарабанила до себе в кімнату. Вона не розгортала його, навіть не зазирнула всередину. Джуді поклала великий червоний словник собі під подушку. Дістала зручну піжаму з боулінговими кулями. Вона уявила, що насправді це не кулі для боулінгу, а магічні кристали. Коли Джуді чистила зуби, їй здалося, що вона побачила літеру в пасті, яку сплюнуло в раковину. «С-словник». Джуді залізла під ковдру і поклала голову на подушку. Ой, занадто твердо. Вона поклала зверху ще дві подушки. Нарешті Джуді була готова до сну. Перед тим, як заснути, вона уявляла себе королевою правопису, як Джесіка Фінч, коли та виборола перемогу в Олімпіаді від штату Вірджинія. Вона уявляла собі усміхнене обличчя пана Тода, коли він роздаватиме перевірені контрольні. Більше того, вона мріяла про те, що отримає 110% жодної помилки плюс додаткові бали за контрольну з правопису. Вона вже не могла дочекатися завтрашнього дня.
Нарешті вона, Джуді Муді, а не Джесіка Фіаско Фінч, отримає наклейку з трикутним капелюхом Томаса Джеферсона за чудову роботу «Логічне мислення». Абсурдний гіпопотам. Коли Джуді прокинулася наступного ранку, її шия заніміла, і вона почувала себе скрюченим кабачком. А от голова ані трошечки не збільшилася і не здавалася важчою від неймовірної кількості нових слів. Вона подивилася у дзеркало. Звичайно, голова Джуді Муді, така сама, як завжди. На сніданку Джуді вдивлялася в яйця, як Джин Діксон, відома американська жінка-екстрасенс. Їй здалося, що вона відчула землетрус. Та виявилося, що землю, точніше пляшку з кетчупом, трусив Стінг, щоб налити собі на яєчню. «Стінко, це абсурдно!» – вигукнула Джуді. «Що це значить?» – розгублено запитав Стінг. «Це значить безглуздо!» – відповіла Джуді. «Або смішно, недоречно!» – додала мама. «Ти поводишся, як гіпопотам!» – обурилася Джуді. «Грандіозно! Словник під подушкою спрацював! Довгі й складні слова вилітали з її рота швидше, ніж плювок!» Джуді була у позитивно фіолетовому, на вершечку спагеті із світу гуморі. Якби ж тільки вона могла взяти перстень настрою в школу, якби ж тільки. В автобусі Джуді назвала новий магічний трюк Рокі приголомшливим. У школі Френк вручив Джуді мініатюрне мильце з готелю із його колекції. «У мене таке вже є», – пояснив він. Джуді сказала, що його подарунок був несподіваним. Потім вона запитала у Джесіки, Фіаско, Фінч, чи має вона щодо контрольної якісь сподівання. «Чому ти сьогодні так смішно говориш?» – запитала її Джесіка. Пан Тот роздав для контрольної розлінійні листки, а потім сказав класу. «Усього 3 дні лишилися до того, як до нас завітає особливий гість. Щось було не так, щось відрізнялося від звичного перебігу подій, щось було незвичайне». Специфічне. У пана Тода нові окуляри, а ще він вдягнув краватку. Краватку з крайонами. Пан Тод ніколи раніше не вдягався так на контрольну з правопису. Ваші нові окуляри не перевершені, зауважила Джуді. Дякую, Джуді, сказав пан Тод, по-дурнуватому посміхаючись. На контрольній буркотливий олівець Джуді Муді бігав по сторінці з неймовірною швидкістю. Вона написала «апельсин» та «використовувати», «територія» та «траєкторія». Вона навіть не користувалася гумкою, якщо не зважати на слово «цукіні». А ще вона склала речень з додатковим словом «крайон». Ну що це за додаткове слово? У пана Тода одні лише крайони в голові. Це абсолютно точно і не підлягає запереченню. Мадам Н передрікає, що скоро у 3-му Т-клас прийде леді Крайон, щоб побачити краватку пана Тода, розцяцьковану крайонами. Речення з додатковим словом, яке придумала Джуді, було майже на цілий абзац, і вона використала додаткове слово двічі. Подвійно грандіозно. Джуді першою закінчила контрольну раніше за королеву правопису Джесіку Фінч. Джесіка навіть не користувалася олівцем, який приносить їй удачу. І про що тільки думає ця дівчинка? У їдальні Джуді Муді була в гуморі передбачувати майбутнє. «Не розгортайте поки що свої обіди», – попросила Джуді. «Мадам Енн передбачить, що всередині ваших пакунків». «Давай швиденько», – сказав Рокі, – «бо я голодний». Джуді заплющила очі. Це було так просто. «Я бачу ковбасу, канапку з ковбасою». Рокі, Френк і Джесіка тримали канапки з ковбасою. Усі були вражені. А тепер настав момент, якого вона чекала. «Я хочу ще дещо повідомити», – голосно сказала Джуді. «Щось про завтрашній день, щось визначне, щось таке, чого раніше ніколи не траплялося у 3-му Т-класі». «Справді? Розкажи, що ж це?» «Я, Джуді Муді, отримую за контрольну з правопису відмінно, плюс додаткові бали – 110%. «Це припущення таке ж безглузне, як слово «гіпопотам», – сказала Джесіка. «Ти ж навіть не готувалася», – засумнівався Френк. «Ти ж ніколи не отримувала 100% з правопису», – нагадав їй Рокі. «Дуже дякую», – буркнула Джуді. «Що може знати купка поїдачів ковбаси? Це було до того, як я дізналася про спання зі словником під подушкою».
Але пан Тодд ще не віддав нам контрольні, сказав Френк. Ти ще навіть не знаєш, чи це справді працює. Джуді закотила очі і стала бурмотіти. Пан Тодд саме зараз перевіряє контрольні. Я бачу наклейку Томаса Джеферсона. Трикутний капелюх за чудову роботу, логічне мислення. Ти на 110% ку-ку, сказав Єрокі. Називай мене сплячою грамотійкою, попросила Джуді. Антарктида. Джуді передбачала, що буде важко дочекатися миті, коли пан Тодд роздаватиме перевірені контрольні з правопису. Вона передбачила, не помилившись. Вона йорзала на своєму місці, ніби сиділа не на стільці, а на мурашнику. Нарешті час настав. «Добре попрацювали, так і продовжуйте», – казав пан Тодд, проходячи повз парти і роздаючи учням контрольні та печивце. Печивце у формі серця, з кольоровою присипкою. І крім того, пан Тодд насвистував якусь пісеньку. Він ніколи не свистів і ніколи не приносив сердечка з присипку, навіть на День Валентина. Це мав бути знак. Знак того, що вона спляча грамотійка, написала контрольну з правопису супер-дупер блискуче. І саме тому пан Тодд зараз у доброму гуморі. Менше ніж за хвилину третій Т-клас переконається, що вона, мадам Н, має надзвичайні здібності, як Джин Тіксон, відома жінка-екстрасенс, і як сплячий пророк грамотій. Менше ніж за хвилину Джуді побачить свою контрольну, і єдина печененька, що лишилася, розбите серце. Шановний пане президенте, щось не так. На її контрольні не було наклейки з Томасом Джеферсоном. Взагалі не було президента. І наклейки також. Лиш перо. Старомодне, притрушене пилом. Виштамповане перо. Таке, якими раніше писали листи. Перо означало «старайся». Перо означало «треба наполегливіше працювати». Перо було таке ж абсурдне, як і гіпопотам. На листку вгорі була приписка від пана Тодда. Там було таке. Черепаха пишеться через два «е». Зигзаг – це одне слово. Джуді здавалася дивною наявність навіть одного «е» у слові «черепаха». А «зиг» і «заг» звучали для неї як два слова. Хто взагалі пише ті словники? Вона б їм розказала, як це треба робити. Усі дивилися на Джуді. Вона стала червона, як вогнегасник. Червона, як великий товстий словник. Така червона, що хотілося сховати обличчя у долонях. Сплячу грамотійку спіткала невдача. Спляча грамотійка з тріском провалилася. Спляча грамотійка виявилася звичайною брехухою. Може, Джесіка Фіаско Фінч також отримала старе нудне перо? Джуді знала, що така думка з'явилася з поганого настрою. Вона також знала, що краще дивитися на листок зі своєї контрольної, але не могла стриматися і обернулася. Джесіка Фінч світилася. Джесіка Фінч сяяла, як у той день, коли вона прийшла до школи у короні королеви правопису і принесла газету зі своєю фотографією. Джесіка Фінч сиділа з випрямленою спиною, горда, як президент. Вона тримала свою контрольну, щоб Джуді могла побачити. «Я знала це», – сказала Джесіка. «Я отримала трикутного капелюха Томаса Джеферсона». Трикутний капелюх не означав поразку. Трикутний капелюх не означав «хай щастить наступного разу». «Старайся, треба наполегливіше працювати». Трикутний капелюх означав «знімаю перед тобою капелюха». «Звідки ти знала?» – здивувалася Джуді. Лиш Джуді мала бути провісницею майбутнього, а не Джесіка Фінч. «Я скористалася мозком», – відповіла Джесіка. «Знаєш, деякі люди вчаться». Джуді позеленіла від заздрощів, і їй не треба було навіть персня настрою, щоб пересвідчитися у цьому. Однокласники повернулися у бік Джуді і загули, як рід диких бджіл. «Гей, що трапилося зі сплячою грамотійкою? Спляча грамотійка заснула!» Джуді Муді обдарувала всіх страхітливим поглядом вірджинського повзунка. «Клас, увага!» – сказав пан Тодд. «Нагадую, що кожен дивиться у свою контрольну. Але, пане Тодд, Джуді Муді сказала,
Вона запевнила нас. Вона передбачила, що отримає 110% за контрольну. Її передбачення неправильне. Ніхто не може передбачити майбутнє, сказав Рокі. Правильно, пане Тодд? Наше майбутнє залежить від нас самих, промовив пан Тодд. Тож у майбутньому переймайтеся своїми власними роботами, а не контрольними сусіда. Це змусило всіх замовкнути. А тепер беремося до природознавства. Діставайте ваші зошити спостереження за погодою. Джуді не дістала зошити спостереження за погодою. Вона порівнювала свою контрольну з контрольною Джесіки. Джуді, сказав пан Тодд, боюся, що ти не почула жодного мого слова. Тому я попрошу тебе піти в Антарктиду. Антарктида. Антарктида позаду класу. Це парта з розгорнутою мапою. На мапі безліч айсбергів і пінгвінів. І знак, на якому написано «Охолонь». Насправді там мав би бути інший напис. У тебе серйозні проблеми. Джуді подивилася на пана Тодда. Він ані трішечки не був схожий на свистуна. Пана нові окуляри, пана краватку з крайонами, вчителя, який приніс у клас печиво у формі сердечок. Він був схожий на суворого пана Кода. Джуді похнюпила голову і пішла в кінець класу. Джесіка Фінч була Томасом Джеферсоном, а вона, Джуді Муді, президентом Антарктиди. Джуді так розгнівалася, що їй хотілося сплюнути. Як могла мадам Н передбачити майбутнє, якщо вона не могла передбачити навіть результату якоїсь вущивої контрольної з правопису? Єдина річ, яку вона могла передбачити, це погода. В Антарктиді було холодно. Досить холодно, щоб у повітрі замерз плювок. Ну що ж, сказав пан Тодд, час звітів про погоду. Хто сьогодні хоче бути метеорологом? Які передбачення? Звіт про погоду з Антарктиди – хмарно, є ймовірність ніколи не отримати наклейку з Томасом Джеферсоном. ДВП. Коли Джуді поверталася на своє місце, Джесіка Фінч запитала її, як тобі Антарктида? Довго, відповіла Джуді. І з якого це дива Джесіка Фінч цим переймається? Вона, мабуть, знає, як правильно написати слово «Антарктида», навіть без спання на словнику. Джуді мало не луснула з гніву. Джуді сердилася. Джуді Муді була темнішою за найтемнішу хмару. Вона, мадам Н, тобто невдаха, не може передбачити майбутнє ні своє, ні чиєсь. Вона навіть не може передбачити, що буде за годину, чи за хвилину, чи за секунду. Майбутнє було непередбачуване. Нехай так і буде. Джуді вирішила, що більше ніколи не передбачатиме майбутнього. Нас завжди покине це заняття. Найсумніший смуток оповив Джуді. На великій перерві вона змусила себе піти до фонтанчика з питною водою. Агов! Джуді, що з тобою? Запитала Джесіка Фінч. Я програла, я всього лиш підробка, я не можу розповідати про майбутнє, так що називай мене мадам Байка Тарабайка. Добре, мадам Байка Тарабайка, сказала Джесіка Фінч. Вона засміялася, як гієна. Якщо ти так хочеш, але я знаю дещо, що розповідає про майбутнє. Ти можеш щось спитати, і воно ніколи не обдурить. Джузі побризкала на себе водою. Звідки Джесіка Фінч знає так багато про передбачення майбутнього? Справді? Справді. Ніколи. Ніколи, відповіла Джесіка. Я принесу цю штуку завтра. Подумай про щось, що ти хочеш дізнатися, що постійно у твоїх думках, що непокоїть тебе. ДВП. ДВП? Дуже важливе питання, пояснила Джесіка. Джуді ніяк не могла дочекатися, вона не могла думати ні про що інше. Вона ледь заснула, хоча під подушку і не було товстого червоного словника. Джуді думала й думала. Вона думала про щось, що би їй хотілося дізнатися. Думала про те, що її непокоїть. Визначалася із ДВП. У четвер Джуді прийшла до школи рано вранці і кинулася до Джесіки Фінч. Ти принесла ту штуку, правда ж? Джесіка відкрила свій рожевий рюкзак і дістала звідти яскраво-жовту кулю з намальованим на ній великим усміхненим обличчям. «Магічна куля віщувань», – оголосила Джесік. «Це не магічна куля віщувань», – засумнівалася Джуді. «Це саме вона», – заперечила Джесіка. «Я покажу тобі».
Чи завжди я буду найкращим знавцем правопису у школі імені Вірджинії Дер? Запитала Джесіка у магічної кулі. Відповідь з'явилася у віконечку на невеличкому трикутнику, що плавав у блакитній рідині. Ти переможець. Бачиш? Спробуй, сказала Джесіка. Джуді вирішила спочатку потренуватися. Чи стане мій перстень настрою фіолетовим? Джуді струснула кулю. Ти маєш дивовижний вигляд. Спробуй ще раз, порадила Джесіка. Чи стане мій перстень настрою фіолетовим? Гарне вбрання. Ти неправильно формулюєш питання, зауважила Джесіка. Джуді добряче потрусила кулю. Чи стану я колись лікарем? Обов'язково. Чи отримую я коли-небудь наклейку з Томасом Джеферсоном за 110% на контрольній з правопису? Ти 100% весела. Чи мама з татом розсердяться на мене через контрольну з правопису? Твоє дихання таке м'ятне. Та це ж не відповіді на питання, обурилася Джуді. Для чого воно пише усі ці дивні речі? Це щаслива магічна куля, відповіла Джесіка. Вона завжди дає позитивні відповіді. Нечесно, не стрималася Джуді. Щаслива магічна куля віщувань – підробка. Хороша підробка, захистила свою кулю Джесіка. Я не збираюся озвучувати своє ДВП. Хоч би там що, все одно відповідь буде позитивна. Саме так, погодилася Джесіка. Як ти можеш вірити у передбачення цієї кулі, якщо вона завжди дає позитивні, а часом навіть дуже дивні відповіді? Запитала Джуді. Мені байдуже, які відповіді вона дає, відповіла Джесіка. Мені подобається щаслива куля віщувань. Мені потрібна нещаслива куля віщувань, сказала Джуді. Така, що не бреше. І вона знала, де її можна дістати. Джуді вмовила Рокі та Френка піти з нею після школи у магазин «Вік». Стінг також пішов з ними. «Сподіваюся, ти не збираєшся купувати ще одну гумову руку, щоб знову розіграти мене», – сказав Стінг. «Ні», – відповіла Джуді. «Мені потрібна кришталева куля». Коли вони прийшли до Віка, Джуді потягла всіх у відділ іграшок. Там вони побачили картки з ляльковими тролями, скрабничку ока та гумки-коти. Нарешті Джуді помітила те, що шукала – чорну кулю зі справжньою вісімкою в білому колі. «Магічна куля віщувань!» – втішилася Джуді. «Справжня!» «Ця кришталева куля зроблена з пластика», – сказав Стінг. «Це не заважає їй віщувати майбутнє», – заперечила Джуді. Вона тримала магічну кулю на долоні і майже відчувала її чарівні властивості передбачення. «Кожен із нас один раз може про щось запитати», – сказала Джуді. «Хто наважиться першим звернутися до велемудрої магічної кулі віщувань?» «Я!» – зголосився Френк. «Добре», погодилася Джуді, передаючи йому кулю. «Чи отримую я машину для виготовлення цукерок на день народження?» – запитав Френк. «Ти забув міцно заплющити очі й зосередитися», – нагадала Джуді. Френк міцно заплющив очі, зосередився, запитав знову, струснув кулю віщувань. Усі нахилилися над кулою і стали вдивлятися у крихітне віконечко. «Маєш не дуже гарний вигляд». «Сподіваюся, ця штука бреше», – буркнув Френк. «Тепер моя черга», – сказав Рокі, беручи кулю і трясючи її. «Чи правда, що Френк Перл закоханий у Джуді Муді?» «Знаки вказують, що це правда». «Так смішно, аж я забув засміятися», – обурився Френк. «Дайно мені», – сказала Джуді. «Моя черга», – заперечив Стін. «Ти маєш право на одне питання, тому добре подумай», – сказала Джуді. «І поквапся». «Чи стану я коли-небудь президентом?» – запитав Стінг. – Не розраховуй на це. – Чи мій менший брат колись припинить доводити мене до сказу? – запитала Джуді. – Краще тобі зараз цього не казати. Стінг забрав чарівну кулю і запитав. – Чи Рокі закоханий у Джуді? – Не зли магічну кулю, – сказала мадам Енн страхітливим голосом. Вона вдивлялася у маленьке віконечко. «Бульбашки, бачиш, ти використав увесь запас питань», – повідомила мадам Енн. «Доведеться поставити кулю на місце». «Чому?» «Бульбашки, такі правила». Стінг, Рокі та Френк пішли купувати жуйки. «Я вас дожену», – крикнула їм услід Джуді. Джуді Муді не поставила кулю віщувань на поличку. У неї лишалося ще одне питання про те, що її непокоїло вже кілька днів – ДВП. Джуді розвернулася навколо, зосередилася, потрусила кулю. «Чи пан Тодд закоханий?»
прошепотіла своє питання. Відповідь туманна, спробуй ще раз. Джуді заплющила очі, затримала дихань, вимовила чарівні слова. «Чок-чок, руденький хом'ячок», – сказала Джуді. «Чи пан тот закоханий?» Вона потрусила магічну кулю, потім потрусила ще сильніше і нарешті розплющила очі. Там була вона, відповідь. У віконечку маленький трикутник плавав у блакитній рідині. Так, безперечно. Операція «Справжнє кохання». Джуді зручненько вмостилася на другому поверсі свого ліжка і дивилася на стелю, на зорі, які світяться в темряві. Усе сходиться – червоний перстень, нові окуляри, підсвистування, печивце у формі сердець. Воно весь час було поруч, найкраще у світі передбачення. Усе, що вона мала зробити – побачити його, використати мозок, зв'язати все докупи. Пан тот закохався. Нарешті вона, мадам Н, може передбачити щось справді вагоме, щось справді реальне, щось, про що лише вона, Джуді Муді, знає. У Джуді з'явився новий план. Досконалий, нескладний, безпечний план передбачення майбутнього. Тільки треба влаштувати так, щоб пан тот надів перстень. Вона мусила побачити ще раз, що перстень стане червоним, романтичним, закоханим. Та на її шляху була перешкода. Їй заборонено приносити перстень настрою до школи. У п'ятницю зранку Джуді витягла зі сховку коробочку з перстнем настрою. Вона не надівала його, не показувала нікому. Перстень був схований у коробочці з молочними зубами. Джуді сховала її в секретну кишеньку в рюкзаку до кінця уроків. Час проекту «Перстень настрою». Операція «Справжнє кохання». Вона, лікар Джуді Муді, була на 3/4 впевнена і на 9/10 переконана, що магічна куля віщувань не бреше, але вона має бути впевнена на всі 110%, щоб не лишалось жодних сумнівів. «Пане Тот», – сказала Джуді, витягаючи перстень настрою з секретної коробочки, – «я знаю, що мені заборонено приносити перстень до школи і все таке, але у мене є ДВП – дуже важливе питання». «Я точно буду не в гуморі, якщо знову побачу в класі цей перстень». «Я не витягала його зі сховку цілий день», – сказала Джуді. «Чесно кажу, я лише сподівалася, що зможу запитати вас, як працює перстень настрою, так би мовити, під науковим кутом зору». «Перстень настрою – цікава штука», – сказав пан Тот. «Знаєш, він завоював популярність за часів мого дитинства». «Не може бути», – здивувалася Джуді. «Може», – заперечив пан Тот, усміхаючись. «Дай-но я ще раз на нього погляну». Пан Тот покрутив перстень між пальцями. Джуді намагалася подумки послати панові Тоду прохання. «Надіньте перстень, надіньте перстень! У перснів настрою своя наука. Надіньте перстень! Ти знала, що тіло людини виробляє теплову енергію? Надіньте перстень!» Пан Тот натягнув перстень на вказівний палець. «Рідкі кристали змінюють колір залежно від температури нашого тіла. Бачиш? Червоний. Це гарячий, жаркий. Працює! Червоний! Перстень був червоним! Червоним! Червоний! Романтичний! Червоний! Закоханий! Червоний! Це вже точно і безсумнівно!» «Тут спекотно, правда ж?» – запитав пан Тот. «Червона спека!» – захихотіла Джуді. «Досить спекотно, щоб розтопити Антарктиду». «Боюся, Антарктида має лишитися на своєму місці», – сказав пан Тот, віддаючи їй перстень. «Ти отримала відповідь на своє дуже важливе питання?» «Так, так, так», – запевнила вчителя Джуді. «Дякую, пане Тот». Джуді вибігла з класу, мадам Н повертається. І вона збирається передбачити майбутнє краще, ніж будь-коли. Джуді поцілувала свій перстень настрою. Щойно вона добігла до автобуса, наділа перстень на палець. Бамбулька стала жовтою. Жовтий кольор означав нервовий, напружений. Вона знала, чому нервувалася, через найкраще передбачення Джуді Муді. До того, як розповісти комусь, вона мусить дізнатися, в кого саме закоханий пан Тот. Скидалася на те, що це буде непросте завдання. У суботу вранці Джуді пішла в бібліотеку. Вона шукала Лін, привітну бібліотекарку з сережками у формі виделки й пирога. Сьогодні на Лін були сережки зі скейтами. «У тебе інші сережки?» – вигукнула Джуді. «Так, час до часу я їх міняю», – засміялася Лін. «Я тобі можу чимось допомогти? Скажи, де знайти книжки, у яких розповідається про те, як розпізнати, чи людина закохана?» «Ти знаєш,
– почала Лін. «Про таке навряд чи можна знайти щось у книжках. Зазвичай людина просто знає, відчуває». «Просто, щоб ти знала, йдеться не про мене», – сказала Джуді, червоніючи все більше і більше. «Я лиш намагаюся дізнатися, чи хтось інший не закоханий». «А, зрозуміло. У тебе тут мільйон мільярдів книжок, має бути щось про кохання зі тхані, усі люблять читати про любов». «Дай, ну я подумаю», – сказала Лін. «У нас є книжки до Дня Святого Валентина і любовні романи. А щось про любовні чари чи секретні знаки? Погляньмо разом», – запропонувала Лін. Вона повела Джуді до стелажа з книжками про любов і дістала з полички фіолетовий томик зі срібним написом. Срібними літерами було написано «Знайти своє справжнє кохання». Джуді розгорнула книжку і погортала сторінки. П'ятий розділ називався так. «Усе, що тобі потрібно. Миска меляси». «Меляса? Це просто, я дістану її», – радісно вигукнула Джуді. «Дякую». Джуді читала, поки стояла в бібліотеці у черзі, щоб записати на себе книжку. Читала по дорозі додому, читала заходячи в дім. У давні часи люди вдивлялися у миску з мелясою, щоб дізнатися, хто ж насправді їхній суджений. Джуді одразу попрямувала на кухню і вилила банку густої липкої меляси у миску. Вона присмачила ритуал магічним примовлянням. «Чок-чок, повзучий хробачок, хто суджена пана Тода?» Вона уважно вдивлялася в мелясу. Те, що вона побачила, трохи нагадувало курку. «Та ні, пан Тод не може закохатися в курку». У Єгипті ворожили на чорнильних ляпках. Джуді дістала зі столу в коридорі пляшечку з чорнилом для штампів. Коли вона перелила їх у миску, то побачила лише брудну калюжу, а чорнильна пляма на її футболці була схожа на Антарктиду. Ех, ніхто ніколи не закохається в Антарктиду. «Поставте тарілку на стіл і висипте в неї 21 шпильку». Джуді пропустила цю пораду, у неї не було 21 шпильки. «Покладіть шматок весільного торта під подушку, і вам насниться ваш наречений». «Весільний торт? І де б вона мала взяти весільний торт?» «Вам знадобиться годинник і щітка для волосся». «Щітка для волосся?» Джуді ніколи не траплялася щітка, яка б їй сподобалася. І яким же це чином щітка для волосся може бути пов'язана зі справжнім коханням? Усі ці любовні штучки виявилися не такими вже й простими. Виріжте з паперу 33 квадратика, по одному на кожну літеру алфавіту. Покладіть літери зображенням вниз у миску з водою. З літер, які спливуть малюнком догори, можна скласти ім'я коханого. «Миска з водою, літери». Джуді провела цей ритуал. Вона могла б вмовити пана Тода зробити це. Притисніть насінники з яблука до лоба і вголос прокажіть алфавіт. В імені судженого є ті літери, під час промовляння яких насінинки падають. Насіння з яблука. Це вона також може випробувати. Джуді намалювала зірочки навколо цієї поради. Запаліть свічку, якщо віск скрапує зліва – закохана жінка, і якщо справа – чоловік. Грандіозно. Джуді занотувала собі. Миска з водою плюс насіння з яблука плюс свічка. Справжнє кохання. Найсправжнісіньке передбачення. У понеділок вранці Джуді першою зайшла у третій Т-клас. «Джуді, роздай усім крайони», – попросив пан Тод. «Для чого?» «Сьогодні ми все писатимемо восковими олівцями». «Для чого?» – здивувалася Джуді. «Задля забави». «Чарівні фломастери, які змінюють колір, набагато краще», – зауважила Джуді. Пан Тод насупився. «Я просто сказала». «Але хіба тобі не подобається сам запах крайонів?» – запитав пан Тод. Джуді швиденько розклала по партах воскові олівці, а не чарівні фломастери. Потім вона запитала пана нюхальника крайонів, чи дозволить він провести науковий експеримент на своєму столі. Вона поставила миску з водою і 33 папірцями з літерами і поруч зі стаканом з олівцями. Джуді вже не терпілося побачити папірці, з якими літерами спливуть зображеннями догори. Незабаром вона, мадам Н, знатиме ім'я таємничої коханої пана Тода. Вона більше не буде мадам невдахою. Жодних байок та рабайок. На природознавстві Джуді спостерігала за папірцями, які спливали у мисці з водою. Пан Тод розповідав про скупчення хмар. Блакитним крайоном Джуді намалювала купчасті хмари. Намалювала перисті, потім хмари у формі сердечок і крайонів. Тільки-но скінчилося природознавство, Джуді кинулася до столу пана Тод. Багато папірців спливло літерами догори. Але букви, написані чарівними фломастерами, розтеклися і розпливлись. Дівчинка не могла розібрати жодної літери.
«Ну, як твій експеримент вдався?» – запитав пан Тодд. «Ні», – буркнула Джудь. «Я отримала великий товстий нуль». «Спробуй ще», – порадив пан Тодд. «Наука потребує багато часу і зусиль». «Так», – подумала Джудь. «Але цього разу я скористаюся насінинками з яблука». Пообідавши, Джуді з'їла яблуко. На великій перерві вона знайшла пана Тодда на майданчику, де він розмовляв з Рокі та Френком. «Пане Тодд», – звернулася до вчителя Джуді, – «чи не допоможете мені з іншим експериментом?» «Задля науки зроблю що завгодно», – радо погодився пан Тодд. «Притисніть ці насінинки до лоба, а потім прокажіть алфавіт». «Цікаво», – вигукнув Френк. «Ви справді збираєтеся це зробити?» – засумнівався Рокі. «Хоча це звучить не зовсім науково», – відповів пан Тодд. Він притиснув насінинки до лоба, а потім став наспівувати алфавіт. «А, Б, В, Г, Г, Д, Е». Усі діти засміялися. «Це жарт?» – запитав пан Тодд. «Не зупиняйтеся!» – закричала Джуді. «Ви зірвете експеримент!» Пан Тодд співав аж до літери «Т», поки нарешті впала насінинка. «Буква «Т», – подумала Джуді. «Хм, так само, як і в пана Тодда». «Ну як, я впорався із завданням?» – запитав учитель. «Побачимо», – відповіла Джуді. «Наука потребує багато часу і зусиль». «Радий допомогти, а тепер вертаємося у клас. Ви ж не забули? Сьогодні великий день. Особливий гість от-от прийде відвідати наш 3-й Т-клас». «Ви маєте на увазі Леді Крайон?» – запитав Френк. «Сьогодні?» «Як ти міг забути?» – запитала Джудь. «У пана Тодда тільки цілий тиждень крайони в голові». «Та хто переймається тими восковими олівцями? Крайони тут для дитсадка, а їй треба думати про дорослі речі, важливі речі, як кохання, кохання». 3-й Т-клас витирав дошку і визбирував папірці з-під своїх стільців. Учні погодували рибок, винесли сміття зі сміттєвого кошика, постирали карлючки, намальовані олівцями на партах. Пан Тодд хотів, щоб клас був по-особливому чистим, просто блищав. «Ми ніколи ще так не прибирали клас ні перед чиїм приходом», – зітхнув Френ. «І не кажи», – погодилася Джудь. «Ну хто взагалі заглядає у кошик зі сміттям?» «Вона», – запитав Френк, вказуючи на жінку, яка стукала в їхні двері. Тільки-но вона зайшла, увесь 3-й Т-клас приготувався уважно слухати. 3-й Т-клас», – урочисто почав пан Тодд. «Хочу познайомити вас із моєю подругою, панною Тейтер. Як ви вже знаєте, вона письменниця і художниця, і спеціально приїхала до нас із Нью-Йорка, щоб розповісти про свою книжку, яка називається «Крайони, не харчі». Усі заплескали в долоні. Леді Крайон справді подібна на крайон. Вона була вдягнена у лимонну блузку і спідницю, схожу на картину. Коротке кучеряве волосся, пов'язане модним шаликом, у вухах сережки крайони. Образ доповнювали чоботи, намащені оранжевим воском. Пана Тейтер показала школярам свою книжку про те, як виготовляють воскові олівці, і сказала, що це документальна проза, тобто не вигадка, а правда. Пана Тейтер була не стара, молода, не потворна, гарненька і не нудна, цікава. Вона розповідала класу про те, як сотню років тому виготовили перший восковий олівець, розповіла й про секретні складники крайонів, віск, фарбу і спеціальний порошок. Потім письменниця запалила свічку і змішала краплини воску з червоним порошком, щоб продемонструвати процес виготовлення крайонів. «Це як додавання борошна в тісто», – пояснила пана Тейтер. Пана Тейтер також розповіла їм, що якось у музеї крайонів у Нью-Йорку бачила героїв відомих телесеріалів. «Правда, правда. Вона навіть розказала про поїдача крайонів – спеціальну машину, яка відбраковує поламані або грудкуваті воскові олівці». А якось пана Тейтер вигадала назву для нового відтінку крайону. «А як він називається?» – хором запитали школярі. «Гарбузовий місяць», – відповіла вона і показала крайон, який за кольором надзвичайно пасував до її чобіт. «Пан Тодд допоміг мені вигадати назву», – загадково усміхнулася панна Тейтер. «Серед нових відтінків крайонів можу назвати ще атомний помаранч, бананоманію та баклажан». «Баклажан – це такий колір», – Стінг казав правду. «А кабачок – це також відтінок?» – запитала Джуді. «Ні, але це гарна ідея для нового кольору», – відказала панна Тейтер. «А мій улюблений відтінок – гірська фіолетова велич». «Грандіозно!» – вигукнула Джуді. «Гірська фіолетова велич! Це звучало так само чудово, як фіолетовий, задоволений на вершині світу». «Улюблений відтінок пана Тодда – кармін». «Це червоний», – пояснив пан Тодд.
червоний. Джуді випрямила спину, як президент, і нашорошила вушка. І не забудьмо про макарони з сиром. Пана Тейтер показувала жовтуватий крайон, справді подібний до макаронів із сиром. Цей восковий олівець має досить апетитний вигляд, але не будемо забирати поживу у поїдача крайонів. Увесь клас розсміявся. «Тепер ваша черга», – сказала пана Тейтер. «Хто вигадає гарну назву для крайона? Є ідеї?» «Коричнева бейсбольна рукавичка», – запропонував Френк. «Поросячо-рожевий», – вигукнула Джесіка. «Брудний», – сказав Бред. «Блакитний настрій», – виголосила свій варіант Джуді. Після того, як усі охочі запропонували свої назви для нових відтінків, настав час для запитань. «Скільки потрібно часу на виготовлення воскового олівця?» – запитала Джесіка Фінч. «Близько 15 хвилин». «Скільки часу потрібно, щоб написати книжку?» – поцікавився Рокі. «Набагато більше. Я писала протягом року». «Хто взагалі придумав крайони? Джордж Вашингтон?» – запитав Френк. Винахідників крайонів звали Бінні та Сміт. Дружина пана Бінні Еліс була вчителькою, як і пан Тот. Саме вона вигадала назву компанії «Крайола». «Ще питання?» – поцікавився пан Тот. Джуді підняла руку. «У мене коментар, а не питання». «Слухай уважно», – сказала пана Тейтер. «Ви розповідали, не нудно». «Дякую», – втішилася пана Тейт. «Просто надзвичайний комплімент». Коли зустріч завершилася, клас дружно зааплодував гості. «Ну що ж, клас», – почав пан Тот. «Пана Тейтер принесла крайони для всіх нас. Вишикуйтеся в чергу, і я роздам їх вам. Потім ви повернетеся на свої місця малювати». Джуді стала в чергу за своїм крайоном. І саме тоді побачила – свічка! Увесь віск на свічці, яку використовувала пана Тейтер, стік в один бік – лівий. «Але чекайте, якщо пан Тот закоханий, то віск мусить стікати на правий бік. Якщо ж віск зліва, значить закохана жінка». Джуді уважніше придивилася до леді крайон. Пан Тот вручив їй карміновий восковий олівець. Пана Тейтер усміхалася до нього, ніби він щойно перетворився на прекрасного принца. Чи щось таке? Бум! Звичайно! Це було воно! Пана Тейтер закохана, краплини воску до велиці. Джуді бачила на власні очі. І прізвище Тейтер починалося на «Те». Саме так, як і провістили яблучні насінинки. Нарешті вона Джуді Муді не вигадала, а по-справжньому щось передбачила. Пан Тод закоханий у леді Крайон. Леді Крайон закохана у пана Тода. І цьому було цілий мільйон і одне підтвердження. Гірська фіолетова велич. Джуді Муді була в «Розкажи всьому світові» гуморі. Джуді розповіла Френкові Перл, розказала Рокі та Стінку, а заодно і всьому автобусу. Джуді розповіла мамі з татом, коли повернулася додому. Вона навіть подзвонила Джесіці Фінч. Джуді оголосила всьому світові своє найкраще, невигадане, справжнє передбачення. Мадам Енн віщує. Та-дам! Пан Тот і леді Крайон закохані одне в одного. Наступного ранку вся школа гула, обговорюючи цю новину. Правда, правда? Чи може таке бути? Чи справді Джуді Муді передбачила майбутнє? Звідки вона знала? Чи мають вони запитати у пана Тода? Цього ранку третій Т-клас сидів на своїх місцях, як попкорн на сковорідці. «Що ж це ви такі не посидючі сьогодні?» – дивувався пан Тод. «Нам потрібно щось у вас спитати», – сказала Джуді. За ранок її зуби встигли поставити три нові відмітки на олівці. «Добре, але перед тим, як ви питатимете мене, я поділюся з вами важливою новиною. Це секрет, але, я думаю, час вам розповісти». «Гризь, гризь!» Джуді жувала гумку від олівця. «Ви пам'ятаєте пану Тейтер, письменницю, яка приходила вчора?» Джуді ледь не проковтнула гумку з олівця. Увесь клас затамував подих, попкорн перестав вистрелювати. «Сподіваюся, вам сподобалася її розповідь, і ви всі дізналися щось нове про виготовлення крайонів і написання книжок. Кусь, кусь, гризь!» «Я казав вам, що пана Тейтер – моя подруга, і я дуже радий, що ви всі познайомилися з нею, тому що ми з паною Тейтер заручилися, ми збираємося одружитися, і ви всі запрошені на наше весілля». «Весілля! Торт! І мені можна прийти? А коли?» «Ви залишитеся нашим вчителем?» Питання, все більше питань літало по класу. «У вашому будинку скрізь будуть купи крайонів?» – запитала Джесіка Фінч. Джуді не переставала сміятися. «Я знала це!» Вона вистрибнула зі свого місця. Її надкушений олівець полетів на середину класу, а вона танцювала від щастя поміж рядами парт.
«Джуді Муді передбачила це!» – закричав Френк Перл. «Вона мала рацію! Вона знала про це ще вчора!» – додав Рокі і розповіла нам в автобусі. «Вона подзвонила мені!» – вигукнула Джесіка Фінч. Усі повернулися до Джуді. «Так, вона знала! Вона розказала нам! Вона знала! Вона правильно передбачила майбутнє!» «Джуді!» – звернувся до дівчинки пан Тодд. «Це правда?» «Це не вигадка», – відповіла Джуді. «Як ти дізналася? Ми думали, що добре зберігаємо нашу таємницю». Джуді подумала про всі підказки, які вона отримала. Перстень настрою почервонів, насінинки з яблук, віск зі свічки. Але найбільше їй допомогло те, що у присутності пана Тейтер пан Тодд посміхався від вуха до вуха. А також те, як блищали очі пана Тейтер, коли вона показувала класу гарбузовий місяць, крайон, назву якого вони вигадали разом із паном Тоддом. Джуді могла сказати, що це завдяки персню настрою чи надзвичайним здібностям. Могла сказати, що вона, мадам Енн, бачить майбутнє як Джин Діксон, відома американська жінка-екстрасенс, і їй не потрібно для цього жодних яєць. Та Джуді розуміла, що про деякі речі ти просто знаєш, за підказкою серця, і для них нема ніяких пояснень. «Як я дізналася, це мій секрет», – усміхнулася Джуді. Нарешті вона, Джуді Муді, передбачила майбутнє. Щойно вона прийшла додому, побігла до своєї кімнати, відкрила свою суперсекретну коробочку з молочними зубами і витягла звідти перстень настрою. Джуді наділа його на палець, заплющила очі, затамувала подих, порахувала до 8, бо це її улюблене число. Вона думала про фіолетові речі, веселу пов'язку на руку, крила бабки, виноградну жуйку і неболотяного кольору персні настрою. Врешті-решт Джуді розплющила очі. Чорний. Перстень настрою був чорний, як вуглинка, яку Санта-Клаус підкладає неслухняним дітям. Чорний, як ляпка чорних чорнил. Чорний, як припоганий настрій. Як він може бути чорним, якщо вона почувається на вершечку спагетті, щасливою? Ні, чекайте. Колір персня змінювався. Так, просто на її очах. Перстень настрою ставав фіолетовим. Як гірська фіолетова велич. Правда, правда. Вона, Джуді Муді, була в гуморі, задоволена на вершині світу. Пан Тодд сказав, що кожен сам творить своє майбутнє. І тепер майбутнє видавалося кращим, ніж будь-коли. Відтепер Джуді власноруч опікуватиметься своїм майбутнім. І найкраще починати це просто зараз. Вона взяла небуркотливий олівець і записала дещо невигадане у своєму нешкільному нотатнику. «Плани на майбутнє Джуді Муді». Правильно писати слова «черепаха» і «зигзаг», змусити стінка припинити дратувати мене, можливо, написати книгу, не про крайони, пофарбувати кімнату у гірську фіолетову велич, стильно вдягнутися на весілля, стати лікарем. Майбутнє було поряд, чекало на неї. І в чому ще Джуді Муді була 100% впевнена, так це в тому, що попереду на неї чекало багато різних настроїв.